Клас, є покльовка. Ого, це щука. Ще й досить непогана. І клюнула вона. Ай-яй-яй-яй-яй. На ультралайтовий воблер. Дивіться, знову. Але з ударом зарядив. Клас. Ось за такі мощні покльовки. Я її люблю ловити клення. Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Сьогодні хочу розказати про ось такий невеличкий воблер від фірми Pontoon 21 Cherful 34F. Ось такий невеличкий воблер з довшою лопаткою. Розраховував ловити на нього окуня та головня. Ну і можливо, якщо повезе, якась щука може клюнути. Купив я цей воблер вже давно, і він зразу посів основне місце в моїй спінінговій коробці. Так, досить непогано на нього ловились окуні, а пізніше на тиждень я поїхав на рибалку в Закарпатську область і піймав практично 90% усього головня за мою поїздку. Довжина воблера 3,4 см. Дивимося, на коробці теж 3,4 см. Зараз переважу цю приманку. Вага воблера 1,6 грам. На коробці теж 1,6 грам. Як я вже казав раніше, цей воблер я купив для ловлі окуня та головня. Ну і купив я його через те, що його колір мені дуже сподобався. Ну і була в мене якась така впевненість, чи навіть віра, що саме ця приманка буде ловити рибку. Ну і хотілося до своїх воблерів Reach 35 купити таку більш глибоководну модель. Так в мене появився ось цей воблерок. Якщо вірити напису на коробці, трійники на воблері фірми Owner. За ці роки, що я рибалю цим воблером, не було жодних проблем з трійниками. Гачки не розгинаються і не ржавіють, і залишаються гострими. Як я вже казав раніше, вага воблера 1,6 грам. Закидаю його на 20-25 метрів, коли вітерець дує спину. Літун з нього, в принципі, посередній. Під гілляки кущів, які звисають над водою, інколи проблематично точно закинути цю приманку. Не один раз я лазив в річку, щоб його звільнити від обриву. Але сама приманка мені подобається. І рибку вона в мене ловить не найкраще, звісно, але цей воблер посідає основне місце в моїй спінінговій коробці. Одного разу ловив рибку на закарпатських річках, клюнув головень, такий десь під 200 грам, і йшов чоловік. Побачив, що я піймав рибку, каже: «О, яка красива рибка!» Я її якраз доставав, головень вислизнув з рук, і один з трійників заліз мені в руку. Я вам скажу, це так боліло, коли він тріпався, і ось цей трійник був в моїй руці, що вам просто не передати. Я як почав матюкатися, той чоловік зразу втік, і до того трійника було досить проблематично витягнути. Якби не хірургічний зажим, думаю, прийшлося б їхати в лікарню. Тому, коли ловите головня, будьте дуже обережні, коли звільняєте трійник з його морди. Саме після того випадку мені більше подобається ловити головня або на мікроколивалки, де є один одинарний гачок. Ну або якщо вже на воблері трійник, бажано, щоб він був один. А з двома трійниками треба дуже обережно поводитися з цією рибкою. Друзі, а у вас були випадки, коли ви заганяли собі трійник з спінінгової приманки в руку? Якщо у вас теж
були такі неприємні ситуації, пишіть про це в коментарі до відео. Трофейного окуня та головня на цього воблера не ловив, але одного разу під час ловлі окуня клюнула щука вагою 900 грам. Ловив я тоді на спінінг до 3 грам і скажу, рибка тоді дала мені прикурити. Спінінгом нічого не міг їй зробити, вона куди хотіла, туди і пливла. Але повезло, і все-таки рибку я достав на берег. Ось на такого маленького воблера 3-4 сантиметра клюнула щука практично під кілограм. Задоволений я тоді був, не те слово. Справа в тому, що в тій водоймі, де піймав таку, можна сказати, трофейну щуку на цей воблер, в основному клюють шнурки 200-300-400 грам, і то вони дуже сильно прошені. Закидав я в той день воблери і на щуку. Вона не хотіла клювати, а ось саме клюнула на ось цього маленького воблерка, причому на рівномірній проводці. Крім рівномірної анімації, пробував ще твічинг та stop and go, але найбільше мені подобається саме рівномірка. На гірських річках на течії воблер тримається, хіба вже коли закидає його в таку сильну струю, його викидає на поверхню. Але подобається мені ловити цим воблером головня на гірських річках, тому завжди беру цю приманку, коли їду в Закарпатську або Івано-Франківську область половити рибку. Ось такий воблерок є у моїй спінінговій колекції приманок. Друзі, ловили цим воблером? Пишіть про свої результати в коментарі до відео. Що вам вдалося піймати? Чи клювала трофейна рибка на нього? Цікаво буде почитати.